Жителька Снігурівки Марія за час окупації міста двічі отримувала пенсію в рублях. Видавали по 10 тисяч. Жінка говорить, приходила за грошима, аби якось вижити. Перед тим, як отримати, ми дзвонили на гарячі лінії, спрашували, чи можна нам отримати, чи ні. Чи буде це нарушенням закону України. Сказали, можна, тільки не йти на референдум. Зараз жінка оговтується від окупації та радіє елементарним речам. Ми постійно усміхаємося в нашій Снігурівці. Раніше ходили отаку опущені голови в 11 часов дня. У нас на вулицях вже не було ні одної людини. Тепер подивіться, яка тепер година і скільки людей. Всі усміхаються, солдати їдуть. Солдатів ружі, автомати за спиною. А ті ж ходили отак, на курку держали її. Постійно на готовності, ті постріляти будуть у нас. До окупації Снігурівки відділення «Укрпошти» працювало в штатному режимі. Після того, як зайшли російські військові, працювати стало неможливо. Перше приміщення, в яке вони потрапили, це було «Укрпошта». Тому все обладнання, всі матеріальні цінності, які були, повністю попали під їхнє, так сказати, користування. Це великий жах. Словами передати це дуже важко, тому що те, що було, і те, що лишилося. Моє розуміння того, що вони навіть не знали, що вони забирали і для чого вони це все забирали. Потрібно воно їм, не потрібно. Або вони його просто руйнували, або знищували, або забрали. Наразі тривають ремонтні роботи. У приміщенні відновили електропостачання. Стосовно опалення ситуація складніша. Скоріше за все купуватимуть обігрівачі, говорить начальниця відділення. Завтра, післязавтра ми вже будемо запускати відділення і будемо проводити доставку всіх виплат по адресам, тому що основна проблема – це люди похилого віку, які не можуть прийти за станом здоров'я. Ніна Булах, Юрій Руденко, Суспільне новини, Миколаївщина.